Ну, в першу чергу я дякую, що ви зробили акцент на тому, що це реформа номер 1. І я спробую ще один-два аргументи навести, що це дійсно так. Багато там озвучено різних реформ по різних відомствах. Але, власне, реформа, яку називаємо коротко зараз, пов'язана з децентралізацією, і справді можна віднести до однієї із перших, оскільки вона спрямована, власне, на те, щоб передати максимально повноважень на найнижчі рівні, щоб послуги, які надаються органами влади, а в першу чергу органами місцевого самоврядування, були максимально наближені для людей. Фактично це реформа для людей, тому що переважна більшість, там можна рахувати в відсотках, там 80%, 90%, послуг надаються саме на рівні територіальних громад, і від того, наскільки вони якісні, ці послуги, наскільки комфортно людям проживати на своїх територіях, тобто в селах, селищах, містах, від того залежить взагалі успіх держави. Тому те, що ми називаємо сьогодні реформа номер 1, це справді відповідає її сутності, і я думаю, що незважаючи на те, що на перших етапах ще рік тому в нас був, ну, можна сказати, опір, а то в деяких територіях шалений опір. Тобто, з одного боку, найнижчі чиновники не дуже це сприймали, бо розуміли, до чого це може призвести з точки зору їхнього місця сидіння. З іншого боку, багато політиків спекулювали на тому, що там почнуть зникати села, там ще-небудь якісь там армагеддонські собі фантазії малювали. Врешті-решт ми переконалися за цей рік, що в цілому робота, яка була проведена, вона показала, що переважна більшість громадян, ми проводили з Радою Європи соціологічні дослідження, фактично підтримує ідеї самої реформи місцевого самоврядування. Тобто по самій суті реформи дуже важко сьогодні знайти опонентів, тому що хто сьогодні буде заперечувати, щоб стандарти місцевого самоврядування ми привели до Європейської хартії місцевого самоврядування. Я думаю, таких людей дуже важко знайти. Якщо ми знайдемо, то я навіть не уявляю, які вони аргументи приведуть на це. Хто проти того, щоб рівень послуг відповідав, знову ж таки, тим стандартам, які є сьогодні в країнах європейської демократії. Я думаю, теж ми не знайдемо такі. І якщо ми говоримо, що ми повинні рухатися в цьому напрямку, то і говоримо про це відверто, говоримо це щиро, то і люди, в принципі, мають підстави вірити. І цей результат, який ми маємо сьогодні, я все-таки його оцінюю як оптимістичним, хоч не можу я сьогодні сказати, бо там дехто ось, у нас там є вже певні чуть невеликі успіхи. Звичайно, ми маємо там, зараз постійно там звучить цифра, що в нас утворилося 159 громад, вже ми можемо казати 169, от зараз відбудуться вибори ще в 3 громадах, там буде інше. Поруч з тим, я вчора дивився останню статистику, в обласних державних адміністраціях знаходиться ще 76 громад, які чекають висновки, це вже ті, які утворилися в 2016 році і чекають висновків і звернення до ЦВК щодо виборів. Це при тому, що зараз ми фактично не проводимо активної кампанії щодо проведення добровільного об'єднання територіальних громад. Тобто вже сама ідея, вона пішла, будемо так казати, по всіх селах і містах, і вона вже сама знаходить прихильників, і ці люди, які є на місцях, самі усвідомлюють, що це, в принципі,
позитивна реформа з точки зору їхньої перспективи. Ну, на питання, які знову ж таки успіхи, є результати, якими ми, наприклад, за якими радіємо. Це нам вдалося парламент переконати. Ще в 2014 році була прийнята зміни до бюджетного, податкового законодавства, і дуже важливий такий етап ми пройшли – це бюджетна децентралізація. Тобто, коли ми змінили систему взаємовідносин між місцевими бюджетами, державним бюджетом, змінили систему вирівнювання бюджетів. І от показники, які ми маємо за 2015 рік, коли суттєве зростання місцевих бюджетів, вже маємо перший квартал 2016 року, теж йде позитивна динаміка. Тобто сама ідеологія цих змін призвела до того, що органи місцевого самоврядування, які отримали закріплені конкретні податки, вони отримали ще й додатково певну мотивацію для того, щоб нарощувати місцеві бюджети. Тому що попередня ідеологія бюджетного кодексу була така: ну той, хто працює, ніби щось там, ніби краще має з точки зору обсягу місцевих бюджетів. Разом з тим, хто взагалі може нічого не робити, отримували достатньо там дотацію з державного бюджету і могли просто ходити на роботу, отримати зарплату, що і, в принципі, тривало дуже багато років. І от ці зміни, які ми провели, дали нам в 2015 році позитивні результати не тільки для місцевих бюджетів, тому що, от, ввівши, наприклад, такий, з одного боку, непопулярний податок акциз, і давши місцевим бюджетам можливість отримувати там від акцизу на алкоголь, тютюн, нафтопродукти 5%, ми не просто поповнили місцеві бюджети. З допомогою органів місцевого самоврядування ми відкрили фактично ці точки. Ну, ще є інформація, що не до кінця, але разом з тим ми їх легалізували, тому що органи самоврядування, коли бачать там і громадяни, що на нашій території є там точка торгівлі, на нашій території є автозаправна станція. Чому кошти не надходять на бюджет? І починають з'ясовувати ці всі речі. І коли починається от контроль на рівні громад, ясно, що це не може замінити такий контроль ніяка податкова там поліція, інспекція і інші правоохоронні органи. І в результаті того, що ми отримали доходи в місцеві бюджети, збільшилися надходження і в державний бюджет, тому що, шукаючи своїх 5%, знаходилися 95%. Тобто от подібні от приклади говорять про те, що ідеологія, яка була застосована стосовно внесення змін до бюджету податкового кодексу, вона була вірна і вона спрацьовує. Крім того, до позитивів можна віднести те, що ми зазначили, що ті громади, які сформуються відповідно до перспективних планів, вони переходять також якби в другу лігу, вищу лігу, і переходять на прямі міжбюджетні відносини, і їхні взаємовідносини там от з районним бюджетом взагалі вони відсутні, чи з районними адміністраціями вони взагалі виходять з-під порядкування районних державних адміністрацій, що також стало такою мотивувальною таким аргументом. Тобто, ну, ще про якісь позитиви я би міг назвати там приклади, як оцінюють це експерти з європейських країн, з Ради Європи. Вони сказали, що подібні реформи, вони говорять, звісно, робилися в всіх країнах.
по багатьох країнах і зараз відбувається. Ну, але щоб за такий короткий термін, а ми робили в минулому році, коли закон був прийнятий там в лютому, ми фактично розгорнули нашу роботу з травня і вже завершили в середині серпня, тому що по Конституції вже були місцеві вибори, фактично у нас було цей простір часовий дуже короткий. Тобто травень, червень, липень, половина серпня. І все, і завершився процедур об'єднання, і за цей час от нам вдалося досягти того результату, що біля 800 існуючих територіальних громад прийняли рішення про об'єднання, утворилось 159. На жаль, ЦВК не пропустило багато потужних громад, які також об'єдналися навколо міст обласного значення, оскільки в законі визначено, що спочатку необхідно внести зміни в межі районів. Також інші громади не змогли піти на вибори, які об'єдналися в межах декількох районів. Тобто в нас кількість громад могла би бути значно більшою, як мінімум до 200 доходила. Тобто за такий короткий термін подібну кількість такого добровільного об'єднання не проходила ні одна країна. При тому, що в наших умовах складних економічних, коли суспільство знаходиться в умовах таких, в умовах війни, коли є там політичне напруження, тобто немає такої, будемо говорити, спокійної обстановки, і на цьому фоні фактично нам вдалося провести цю роботу. Тому, коли запитують, яке там найголовніше досягнення, я би навіть не рахував, там, скільки ми коштів отримали місцеві бюджети, скільки громад утворилося. Я думаю, що найголовніше досягнення в тому, що сформовано в суспільстві критична маса такої громадської думки на рівні експертів, на рівні політиків і вже на рівні громадян в необхідності проведення цієї реформи. Інша справа, що хто і як ми вже її будемо робити, це вже справа людей, які повинні професійно виконувати ту задачу і професійно провести її до того берега, до якого ми хочемо допливти всі разом і отримати певний успіх. Але те, що найголовніше, що сформована певна концепція, в яку повірили, і ось саме критична маса людей, які вже далі будуть рухати самостійно весь цей процес. Я думаю, сьогодні, от на даному етапі, якщо хтось там десь, чи це з політиків, чи місцевого рівня, чи там національного рівня, якби сказав, що нам треба там чи призупинити, чи взагалі скасувати проведення реформи місцевого самоврядування чи децентралізації повноважень, я думаю, що це був би його останній виступ як політика. Це сьогодні не сприймається, вже такі гасла. Тому оце найбільше, мені здається, досягнення. А далі вже діло, справа техніки. Звичайно, багато треба приймати законодавчих актів, дуже багато треба ще проводити роз'яснювальної роботи. Зараз в нас відчувається, особливо на субрегіональному рівні, районна ланка почала вести себе дуже так специфічно, і тут можна пояснювати, чому. Вони теж, у нас утворилися в 3 областях одна громада на базі одного району. Виникає невеликий район, і таких районів у нас є в Україні дуже багато. Виникає питання тоді в районного керівництва, а що з нами буде? Тобто вони ж не задають питання, що буде з людьми, що буде там, чи це буде краще для людей. Вони задають питання, а що ж буде там з ним особисто? І вони починають розуміти, що такий район стає зайвим.
Тому є утворена громада. Лишився тільки контур району, така лінія непомітна і все. А немає району, немає районної ради, немає районної адміністрації, от саме в межах цього, немає інших чиновників. Ну, комусь це не подобається. Але з іншого боку, ми наводимо інші приклади, які є в Україні. Є великі територіальні громади по своїй території, там я все навожу, там місто Яремче. Ну, кажу, більшість з вас були в цьому місті? Були. Ви бачили на карті територію цього міста? Воно невелике по населенню, але його територія така, як території багатьох районів України. Біля 660 квадратних кілометрів. Там немає районної адміністрації, там немає районної ради, там є одна громада, яка має, власне, статус як громада об'єднана чи місто обласного значення, так, і успішно функціонують, розвиваються, обирають собі місцеву раду, обирають собі міського голову, формують там свої місцеві органи влади, формують місцевий бюджет під власну відповідальність, мають на це повноваження. От, не гірше від того людям, не гірше. Ну так ми повинні виходити з того, що будь-яка система влади, яка утворюється в державі, вона повинна бути спрямована на те, щоб ці повноваження, які вона має, були спрямовані на надання певних послуг. Якщо ця місцева влада, чи це виконавча, чи там навіть самоврядування не надає ніяких послуг, вона не потрібна людям. Вона повинна в першу чергу служити для людей. Тобто люди формують систему влади для того, щоб вона від їхнього імені вирішувала ті питання спільного там проживання, там благоустрою території, розвитку, там місцевого, регіонального розвитку, вирішення соціальних питань, тобто всіх питань, які стосуються всіх громадян. Якщо ця місцева влада нічого не вирішує, а тільки називає себе владою, то вона не потрібна. Цікава історія введення в обіг цього терміну староста. Багато років експерти і ті, хто займається місцевим самоврядуванням, а мені прийшлося займатися ще починаючи з 1990 року, я кажу, так довго вже не живуть цією проблемою. Сам термін староста чомусь дратував окремих політиків, і вони там, які тільки там аналогії спочатку не приводили, але коли їм задаєш питання, ти в школі навчався? Навчався. У вас в класі був староста? Був. Тебе це не дратувало? Ні. В інституті навчався? Так. Був у вас староста? Був. На весіллі якомусь є староста? Є староста. От. І в цілому слово староста – це старішина. А старішина в багатьох країнах, як і в нас, тобто це людина не то, що вона там старша за віком, а це людина, яка має певну мудрість. От староста, я би починав цей термін формувати з точки зору, що це одна із наймудріших людей, яка проживає на ті чи інші там в селі там, чи селищі. От якщо ми будемо підходити саме з цієї точки зору, тобто це не просто політик, який там щось там наобіцяв, нашумів і потім нічого не міг зробити. Староста, старішина – це мудрість. Тобто якщо в нас ми будемо підходити до того, а це є факт, що там, де є поселення, де проживають люди, села, селища, завжди є люди, яких поважають в селі. Це в першу чергу, я кажу, в селі, тому що в містах немає потреби запровадження такої одиниці чи посади, чи інституції. А ось в невеликих селах, де немає необхідності і це неефективно там створювати раду, там 20-30 депутатів обирати,
там сільський голова, там секретар, там цілий апарат, там бухгалтер, інший, коли вони раз в рік збираються на сесію і не знають, яке питання винести, ну, немає змісту такого органу самоврядування. А ось посада старости, до якого можна в будь-який момент звернутися, і який вирішує всі питання, а інколи може просто порадити, як поступити в тій чи іншій ситуації. Мені здається, що така посада, чи інституція, якщо ми правильно підійдемо до цього і почнемо формувати, вона дуже необхідна. Тобто, з одного боку, це, ну, назвемо так, вона, саме слово староста, от в тому розумінні, як ми запровадили, має декілька таких, в декількох особах. Це, з одного боку, це посадова особа, тому що він виконує певні функції, визначені законом. З іншого боку, це певний вже інститут влади, тому що в одній особі фактично вирішується, чи їй делеговано дуже багато таких от функцій, про які я сказав, які зараз ще законами додатково передані. Це не просто от він там знаходиться і обраний людьми, а він виконує дуже важливі функції, він представляє інтереси самого села, жителів села, наприклад, в виконавчому комітеті сьогодні, так? Це з одного боку. З іншого боку, він виконує функції, дуже складні функції. Зараз законодавством делеговано, у всякому випадку, є така можливість, щоб Рада, виконавчий комітет наділили його таким правом, як вчинення нотаріальних дій. Тобто це ще й повинна бути особа з певною фаховою підготовкою. Це особа, яка з іншого боку представляє, ну, назвемо, центральний офіс, тобто виконком і раду, яка також сформована громадянами, але вже в цьому селі. Тобто, з одного боку, це особа, яка комунікує від імені жителів, від імені всього села в самій раді, з іншого боку, вона представляє фактично владу місцеву в цьому селі. Тому дуже важливо, коли ми от формуємо саму ідеологію, а хто ж це має бути старостою, коли ми обираємо їх, от саме орієнтуватися на те, що це не просто має бути там от такий собі місцевий політик, який щось наобіцяє, що він все зробить. Це повинна бути людина професійна, освічена, мудра, з тим, щоб знайти ось баланс інтересів між громадою цього села і цілою великою громадою. І в нас вже відбуваються перші вибори таких старост. От, і я думаю, що з часом ми сформуємо оцей, власне, інститут старост, який є дуже важливий, тому що це сама, будемо казати, нижча ланка всієї системи організації влади в Україні. Вже нижче від староста вже нема нікого. Чоловіки сказали, ну, нижче це дружина вдома вже керує, все, більше вже нема нікого. Так? Тобто староста – це вже цей рівень, з одного боку, ну, може я невірно сказав, не найнижчий, це первинний, це базовий рівень, від якого і на яких от буде будуватися вся система місцевого самоврядування, всієї влади, тому що вже далі нема куди піти. Якщо вже староста не може тобі нічого допомогти, йдеш тоді в місцеву владу. Якщо вже місцева там не може, ясно, йдеш вже тоді по щаблях вище. Це однозначно лідер, тому що йому довіряють, він повинен мати лідерські функції. В будь-якому випадку він повинен пройти через вибори, він повинен показати свою професійність, тобто в будь-якому разі на виборах обирають лідерів. Він все одно має бути лідером, але з певними якостями. Тобто тут же ж в нього ж не буде такої функції натискувати тільки кнопки.
Але його плюс не знання буде. в першу А чергу. знання – це обов'язково, тому що ми можемо обрати старосту, кажуть, і розумний, і красивий, але якщо він не може буде виконувати якісь важливі функції, ну тоді він фактично змушений буде, але це знов додаткові якісь ресурси, ще тримати в себе якогось там помічника, який буде робити те, от як ми інколи заходимо до нотаріуса, так? От, в нотаріуса є певні помічники, але це додаткові ресурси. Навіщо це робити? Тобто це може виконувати одна людина. Тому я думаю, що ми організуємо обов'язково систему навчання, підготовки таких людей, які з одного боку бажають стати старостами, з іншого боку організуємо навчання вже тим, які вже сьогодні обрані і працюють. Тому що от саме на цьому рівні найбільш буде відчутно, професійна він людина чи не професійна. До нього прийшли з певним питанням, а він не може його вирішити. От тоді ясно, що це буде вже конкретна особа, конкретна влада, яка повинна надавати конкретні послуги. На державному рівні це питання ще системно не вирішено. Звичайно, у нас є Академія державного управління, звичайно, треба задіювати інші інституції, але сьогодні сформувалася дуже велика кількість і експертів, і є проєктів і програм, які проводять вже цю роботу. І я думаю, що оці ініціативи, які є на Дніпропетровщині, я бачив цю програму, яка запропонована. Це професійна програма і, звичайно, ми будемо підтримати. Більше того, навіть готові взяти участь і дещо, можливо, і самі ще повчитися з точки зору працівників нашого міністерства. Так що обов'язково будемо підтримувати і ми вітаємо таку ініціативу дніпропетровців. Найголовніше – це будь-яку справу треба робити з вірою і з впевненістю. Якщо ми віримо, що в нас іншого шляху немає, як самим формувати ту владу, яку ми хочемо на місцях, а не нарікати на тих, кого призначать, то ми повинні бути активними, починаючи від органу самоорганізації населення до виборів старост, до виборів депутатів місцевих, сільських, селищних, міських голів. Це влада, яку ми обираємо. І якщо ми підтримуємо власне таку ідею, що ми самі формуємо цю владу під конкретні повноваження, і ми її контролюємо, вона звітує і вона працює на наші спільні інтереси всієї громади, то в нас іншого шляху, як підтримувати ці ідеї, немає. Тому я побажав би з одного боку вірити, що це правильно, з іншого боку втілювати цю віру в реальне життя і бути активними і долати опір навіть тих, хто проти цього. І завжди аналізувати, а чому та чи інша посадова особа, як правило, це посадові особи проти. Це не громадяни. Це, як правило, ті, хто вже займає якісь хай не дуже ключові посади, але з точки зору їх важливі для них. І чому він виступає проти, чому він категорично заперечує проведення такої реформи. І тоді ви отримаєте відповідь на ці питання. Я для прикладу наведу мою Тернопільську область, щоб інших, тому що я найбільше ніби знаю, там і працював міським головою 8 років. У нас був чи не найбільший опір з боку політиків регіонального рівня на Тернопільщині. Там не приймалися перспективний план, їздили місцеві депутати обласної ради, відповідної політичної сили, і всіх просто агітували, залякували і тому подібне. В результаті їхніх дій люди зробили навпаки. Найбільше територіальних громад утворилося в Тернопільській області.
там біля 30, ну а пішли на вибори 20-26 громад. І ми сьогодні маємо, тобто, люди пішли всупереч волі таких політиків. Тому вони зрозуміли, що ті, хто каже, ні, не треба, що вони неправду говорять, вони це говорять просто популізм. Тому треба робити цю роботу на місцях дуже активно, не затягувати ці процеси. Це було б дуже добре, щоб в цьому поточному 16-му році у нас знову ж таки відбулося формування таких громад, тому що зараз дуже важливо на 17-й рік, щоб ми сформували і бюджет на 17-й рік, і передбачили відповідні кошти на підтримку таких громад. Ми зараз не говорили там про кошти, але в державному бюджеті передбачено і 1 мільярд гривень на підтримку саме вже об'єднаних територіальних громад, що дасть можливість їм покращити свою інфраструктуру, вирішити якісь свої місцеві проблеми. Але найголовніше, вже ті, які утворилися, ті, які ще планують, що сам процес об'єднання – це є один з інструментів. Основне – це те, щоб в кожній громаді знайшлися лідери, чи це місцева влада спільно з бізнесом, і запропонували стратегії розвитку таких громад. Тому що основна мета взагалі-то цієї реформи – це ж не просто реформа заради реформи, що ми кажемо, там реформа самоврядування, там децентралізація повноважень. Але не це основна мета, це знову засіб досягнення певної мети. Основна мета – це покращення якості життя людей в кожному населеному пункті, а це в першу чергу робочі місця, це зайнятість, це хороші дороги, це якісна освіта, це якісна охорона здоров'я, соціальний захист, там культурні, там інші сфери, з якими людина щоденно зустрічається. Але всі ці речі повинні вирішуватися на місцях. Для того, звичайно, треба мати повноваження, для цього треба мати кошти в місцевих бюджетах, і для того взагалі треба мати стратегію бачення свого розвитку. Тобто кожна громада повинна знайти свою родзинку, свою особливість, щоб з одного боку приваблювати, а з іншого боку розвиватися і бачити своє майбутнє.